Чергова фатальність. У Черкасах напередодні з балкону багатоповерхівки випав чоловік. Інцидент трапився напередодні на бульварі Шевченка. За словами очевидців, молодий чоловік сам вистрибнув із 7-го поверху. Від отриманих травм той помер на місці. Сусіди переповідають, у квартирі мешкала сім'я з 4 осіб – батьки та 2 синів. Ймовірною причиною такого фатального вчинку могли стати борги юнака. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Інформація зареєстрована у відділку. Триває слідство. Його тримав оця жінка, я так подумала, що це мама, бо вона тут була, і хлопчина, так схожий на нього. Він тримав його за руку, а мати за майку. Виходить, секунду, і він якось вивернувся і впав.